Здравствуйте! Здравствуйте, мои хорошие! Спасибо, что снова пришли ко мне в гости. Наш кулинарный эксперт Эктор Хименес Браво поехал за сотни километров в Черниговскую область, чтобы раздобыть рецепт оригинального борща. Что с ним там приключилось и почему Эктор ходил по квартирам с глечиком, смотрите прямо сейчас. Кілька днів тому я вирушив захопливу подорож по Україні у пошуках найкращих рецептів пасхальних страв. Я вже побував на Полтавщині і зробив неможливе, аби отримати унікальний рецепт пиріжків. Какашка здесь. Учить треба! Ото місяць будеш учитися в мене, сарай побілиш. Хорошо. В житті всього треба попробувати. І все це заради ваших ексклюзивних рецептів. І зараз я вже на Чернігівщині у пошуках однієї неймовірної жінки. Адже вона готує найсмачніший борщ у цьому регіоні. Мій друг – шеф-кухар чернігівського ресторану. Одного разу на ярмарці познайомився з жінкою, яка готує найсмачніший борщ у всьому регіоні. Її звати Наталя Дубина. І цей борщ ми приготували з нею 3 години тому. Вона розповіла, що борщ – улюблена страва її дорослих синів, з якими вона рідко бачиться. Тому я вирішив зробити їм сюрприз – привезти мамин борщ просто до них додому. Цікаво, чи впізнають вони смак зі свого дитинства. Добрий день. Нікого нема? Нема там. А кого ви хотіли? Наташа. Нема тут Наташі. Ну як? Нема. Це булевар Жовтнева. А в нас є провулок Жовтневий, туди далі. Куди? До магазину і наліво. Ой, Боже. Подожди, телевізор, я ж вас десь бачив. Де я вас? Ні. Ні, бачив, телевізор. Ні, ні. Бачився. Не можу, ні. Як тебе звати? Ваня. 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 Привіт, Ваня. Поїхали, я вас підвезу. На тракторі. Да? Да. Хорошо, поїхали. Ой-ой-ой. І куди я? Давай, родной, Наташа здесь живет. Хорошо. Удачи тебе, всего хорошего. Опа, давай, родной. Ого. Наталья, добрый день. Добрый день. Наталья. Добрый день. Очень приятно, Наталья. Как дела? Добре. Эктор СТБ. Да? Как дела? Хорошо. Хорошо. Я знаю, вы готовите очень вкусный борщ и очень оригинальный. Звідки ви дізнались? А мой друг говорил, я хочу готовить и попробовать. Якщо ви так вважаєте, ходімо в гості тоді. Можна? Можна, да. Я зараз якраз готую. Почала працювати над борщем. Да? І що це? А це вино у нас грає, домашнє. Да? І ми зараз з вами трошки його попробуємо. Ну, я хочу все ваші секрети. Секрети будуть... Як ти робила борщ? Секрети будуть після. Після. Да? За вас. І за вас. І за всіх. І за борщ. Так, і за борщ. Після вот цього секрет я не запомню. Після секрет. Ми запишемо. Хорошо. І маленький секрет я діла для вас. Добре? Добре. Що на каструлю? В каструлі кипить вода.
Ектор, це квасоля замочена, її зараз треба відсідити. Так. Відсідити, зцідити воду. Да. І потім покласти... Зцідити воду. Зцідити воду. Зцідити воду. Зцідити воду. І покласти у кип'яток. І нехай вона тепер собі там кипить. Скільки минут? Хвилин 10 хай покипить. Який овоч? Кладемо бурячок і морквинку, але... Бурячок і морковинку. І морквинку, але бурячок... Здесь? Ні, зачекайте. Бурячок... Здесь? Ні, ні в якому разі. Чому ні? А тому що... Я хочу. Слухайте мене уважно. Я слухаю. Перший секрет борщу пісного по-брусилівськи. Окей. Ми кладемо овочі цілими у такий крутий кип'яток, у якому знаходиться зараз наша квасоля. І чому? Спочатку кладемо бурячок, щоб він зразу заварився в цьому і не віддав свій колір воді. Два бурячки кладемо. Як тільки закипить бурячок, кладемо морку. Я вже почала терти морку для того, щоб посмажити її на вогні, спасирувати. Я вам зараз дам найприємнішу роботу. Тому що я буду плакати. Ну я відійшла, так не можна підійти. Коли ваші діти жили тут, а поможеш? Допомагали. Да? Скільки дітей у вас? Двоє. Володимир і Віталій. Так. Як Кличко? Так. Да? І ваші діти люблять борщ? Люблять. А чому я не бачу м'яса? Є те, що ми його робимо не з м'ясом, так як ви звикли, а з рибою. Причому не просто з рибою, а з рибою сушеною. Бажано, щоб риба була висушена ось таким чином. Ось так. Можна будь-яку, там ляш, короб, лин. І сушиться вона, бачите, на такій траві. Да. А трава ця називається осока. У нас же річки, озеро, дві річки. І через те в нас риба в селі – це як другий хліб. На Чернігівщині люблять цей борщ готувати під час посту. Українці кажуть, невелика хиба, як у борщі одна риба. Дуже хороша учительниця. А ви учень, дуже гарний. А ким ви працюєте? Учителька. Ага. Як я діла цибуля? Чудово. Як говорила по-українськи? Чудово. Що ви викладаєш? Українську мову і літературу. О, тепер не мені соромно. Чому? Тому що я говорю тільки чуть-чуть українськи. Ну, це не біда. Навчитесь дуже швидко. Зваримо борщ. І у нас підуть справи дуже добре. Ну, як красиво. Вогонь красивий, красивий. Сковородка. Ставимо на вогонь. Добре. Сюди. Так. Угу. Много? Нормально. Нормально? Давайте. Так, нормально. І зараз кладемо цибулю. Добре. І... Цибулю. І нехай вона трошки посмажиться, щоб стала прозорою. Де ваш муж? На роботі. Чоловік на роботі. Какой робот? Він теж учитель. Учитель фізкультури. І я граю в футбол. І так. І теніс. Ну, і тут чуть-чуть соль. Так, треба трошки підсолити. От бачите, в нас уже і цибулька така робиться, рум'яненька трошечки. Ну, як я їла? Золотиста. Добре? Добре. Та ну. Ну, що це здесь? Це... Это грибы. Це гриби білі. І це наступний секрет оцього борщу. Білі гриби замість м'яса. Смачно. Зараз ми кладемо без водички, але водичку не висипаємо. Водичку. Не виливаємо. Ектор, як ви вважаєте? Готово? Я думаю, що так. Так. Зараз ми вогонь меншим зробимо, потім нам треба додати сюди ще томатну пасту. Томатну пасту? Так. Спасерувати томатну пасту разом із морквою і цибулею. Повну? Так. Ні, ні, не всю. Ні. Дві ложки. Дві ложки? Дві ложки. Одна. І друга. І друга. І все. І все. І все. І досить. І досить. І віно? Чого бажає гість, того бажає Бог. Українську мову. За українську мову. Нехай квітне і розвивається. Яка красива в нас виходить піджарочка. Піджарочка. І нам треба трошки зняти пінку, будь ласка.
А тепер нам треба дістати із борщу отой буряк і моркву, яку ми туди на початку. Буряк і морку. Морку, яку ми туди вкинули. А як по-іспанськи буде борщ? Борщ? О, це дуже тяжелі слова на іспанську. Я не вимовлю. Да. Это борщ. Так, буде борщ. Да, конечно. Слава Богу. Морква як по-іспанськи? Занаорія. Морква. Морква. А, буряк? Занаорія. Ремолача. І так, гриби. І гриби туди. А як буде гриби? Онго. Онго. А білий гриб? Онго бланко. А ви колись, Ектор, ви брали колись, ходили по гриби? А? Звісно. Правда? Здесь, Україна. То. Подобається вам? Да. Це називається тихе полювання. Да? Нехай вариться борщ, ми зараз зробимо маленький вогонь. А ми поріжемо зараз овочі. Солом? Соломкою. Соломкою. Ектор, у вас велика сім'я? Сім. Сім. Кожен раз я з моєю сім'єю, це як праздники. Тому що кожен раз і танцюють, і кушають, і багато любов, багато сліз. Тому що дуже-дуже багато любов. Зараз швиденько дорізаємо цей буряк, покладемо на тарілки, відставимо його, нехай воно стоїть собі, чекає своєї пори. Ми з вами будемо займатися капустою. Добре. І картоплею. Хто я діла картопли, а я буду капусту, так? Добре. Ковиками іле... Соломкою. Соломкою. Все соломкою. Як буряк? Як буряк. Що друге блюдо ваша сім'я любить? Котлетки і млинчики. О, я дуже люблю блинчики. Млинчики. Блинчики. Блинчики російською, а млинчики українською. Млинчики. Млинчики. Как красиво, млинчики. А яку страву ви в дитинстві любили? Ту, яку мама вам готувала? Млинчики теж. Теж млинчики. Теж млинчики. Це все? Ну, я думаю, так. Хватить. Я спочатку кладу капусту у борщ. Я поможу. Ой, слава Богу. І потім уже закипить капусточка, і потім картоплю. Швиденько вкидаємо картоплю. Я хочу чуть-чуть соль. Зараз не треба? Так? Трошки, небагато. Зараз ми прикрутимо трошки вогник, залишаємо борщ. Я хочу смотрити фотографії вашої сім'ї. Можна? Можна. Зараз я знайду альбоми. Це старший мій. Дуже інтересно. Старший програміст, молодший художник. Мені завжди їх не вистачає. Завжди. Я за ними скучаю, я їм дзвоню. А зараз вони живуть близько один від одного? Вони винаймають квартиру і вони живуть в одній квартирі. Але вони там разом, а вас там нема. Мене дивує, чому вони рідко до вас приїжджають? Ну так вони вже робота, в одного сім'я. Вони ж так близько від вас живуть. Знаєте, коли я востаннє їздив до своєї мами, у нас була чудова нагода нарешті зібратися всім разом. Ми сиділи за столом, вона подивилася на мене і сказала, скільки років я мріяла про таку мить, коли ми сядемо за одним столом, ось так всією родиною. Прийшла черга до риби. Для цього борщу вистачить отакої от рибинки. Рибина зразу чиститься. Перед самим готуванням, уже коли ми запікаємо цю рибку, ми її солимо. Її треба у духовці готувати приблизно 2 години. Перша година – це десь приблизно 100 градусів, а вже другу годину – десь градусів 150. Супер! Значить, що діла? Розрізати. І кидаємо. А зараз ми кладемо, зажарку кладемо, так. Да. Тепер спочатку моркву. Моркву. Угу. Моркву. І... Потім бурячок.
бурячок и лавровый лист. Лавровый листок и два листочки тоже. Два листочки. Угу. Лимон. Розрізати і трошки видавити туди. Кислота для кольору, щоб не втратив бурячок свій красивий кольор. І перець. Перець. І можна додати ще трошки паприки. А зараз цукор. Цукор, почому цукор? Цукор додає такої ніжності для борщу. О, смотри. Знайшов. Правильно. Я знаю. Правильно. А скільки цукор? Давайте 4 ложки. 4? Борщ любить цукор. Українці кажуть, нехай борщ ріденький, але солоденький. Це не борщ, це як лимонад. Ну, давайте, Сіль. Чайна ложка. Нехай він на малесенькому вогні помліє. Скільки хвилин? Ну, хвилин 10. Дві пампушки. Пампушки? Так. І зараз маленький секрет я роблю для вас. Брускета. Чорний хліб, чеснок, оливки і чуть-чуть красний перець. Ой. Ось усе, що ви просили. Кастрюля. А кастрюля для чого? О, Боже, як каже мій. Ух ти. А це для чого так? Секрет. Готовий чеснок. І... Ну, нічого собі, чесничина. І все. 4 квадратики. Давай так. І... Два хліб, це 8 квадратики. 8 квадратики. Угу. Я ще хочу. Так, ну, смотри. Рівненько, я не рівненько, ге? Не дуже, правда? Ну, все буде хорошо, ну, все буде добре. Вік живи, вік учись. 50 і 50. Угу. Сливічне масло. Як до гарячі, жарені. Чеснок. Смажений чесник. Смажений чесник. Чили перець, смотри. Половина за вас і половина за мені. Смотри. Отак? Так я ріжу. Как будто, ну, дуже большой. Большой. Меншими? Так. Чеснок. Смотри. Чуть-чуть коричневий. О, аромат неземний. Все кус чеснока в масло. Так, і потім. Можна мені покласти? Так, звісно. Чого тільки люди не придумають? Смотри. Все. Кожний... Перевернути. Перевернути. Як підсмажиться. Підрум'яниться. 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 Який ви молодець? Як призначення? Вимова. Вимова, ну... На перший раз на 10 з плюсом. Це я вам як учителька кажу. Ага. Угу. Очень хороший учитель. Учитель. Угу. Досить. Все. Угу. Перчик, потом чеснок і оливки. Ну. Ну зараз спробуємо з борщем. Ну, так... Я не хочу попробувати, я хочу кушати. А хто проти? Борщ. Все? Фініш. Фініш? Так. Ну, я хочу попробувати. Ну, а як же? Красиво, дуже красивий звіт, аромат. Великолепно. Це як, це дуже смачно. Як їсти? Отак прямо, зразу все? І борщ, Наташа, ваша борщ, лучший ну, всій мірі. Оце і є наш традиційний чернігівський борщ. Пісний чернігівський борщ. Як смачно традиція. Хорошо. Олень, все, за вас, за ваша борщ, за ваша сім'я. Дякую. Але, на жаль, немає, от попробувати зараз би хотіли. Хлопці мої. Я хочу знайомити з ваша сім'я. Давайте візьмемо борщ і зробимо сюрприз ваша діти. Добре? Я люблю робити сюрпризи. Їдемо.
здесь живут ваши дети? Да, тут. Так? Мы приехали. Так. Здесь живут ваши дети? Так. Я делаю сюрприз. Да? Який? А вы из диета ваша Ванка. Добре? Вы первый идете. Да. Привет! Вы схожи на Ектора. Я Ектор, очень приятно. А что вы тут робите? Ну, это сюрприз. Серьезно? И как тебя зовут? Виктория. Виктория. Пора познакомиться. Виктория и жена Владимир. Да? Да. Это правда? Звідки? И Владимир дом? Дома, да. И только Владимир? И Виталий. Виктория, я хочу ты попробовать. Вот это борщ. Борщ? Мой борщ. Вы до меня в гости с борщем? Да. Проходьте, будь ласка, да. Хорошо. Проходьте. Ну, смачно. Смачно. Це не борщ, це шедевр, насправді. Правда? Так би сказав. Інгредієнти і все. От смак такий, наче ну, його готували все літо. Запах дійсно, наче з дитинства, як ото кажуть. Аромат? Дуже схожий на мами. Коли ви їли останній раз мами борщ? Давно. Важко сказати, рік. Я не пам'ятаю. Два. То чому ви так рідко навішаю маму? Багато роботи. Багато роботи? Да. Чому не позвонить зараз ваш мам? Наталія. Добрий вечір. Нічого себе. А як так вийшло, не сказати. Наталя сьогодні навчила мене готувати борщ. Борщ. Ну, здогадалася, вже. Цілий день розповідала про те, як вона вас любить та надзвичайно сумує за своїми синами. Цінуйте її та бережіть. О, ви в мене найкраще, я вас дуже люблю. Спасибо большое. І вам спасибо. Дуже приємно. Спасибо большое, Вика, Вова. Спасибо. Дякую. Спасибо. Привет, YouTube! Тебе понравилось это видео? Тогда оставляй комментарий и делись им со своими друзьями. А еще подписывайся на наш канал, и ты узнаешь обо всем первым.